цей день, 27 січня 2015 року, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. Солдат Войцеховський Віктор Вікторович. Солдат Голик Анатолій Михайлович. Солдат Кравчик Євгеній Віталійович. Солдат Лепеха Андрій Анатолійович. Солдат Плоцидим Олександр Олександрович. Старший солдат Римар Ігор Миколайович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!